цей віз спускається із Чорної горищі на Виноградівщині. Рейки протяжністю у 300 метрів змайстрували, аби транспортувати врожай персиків. Зроблена вона з угольника. Вниз йде по уклону, на метрів 120-150 приблизно, точно не спам'ятаю. От така тележка примітивна на кольосиках. На горі заввишки у півкілометра персики вирощує сім'я Тихонових уже більше 17 років. Починали із 5 сортів, нині їх понад 30. Саджанці є з Італії, з Польщі, з Англії. Це того року прийшло деревце, я заказував англійське, преміальний сорт. По-нашому, якщо перевести правильно, вроді би виходить назва «Медова услада». От зараз знімемо першу пробу. Вдалий клімат та ґрунт дали змогу персику добре прижитися на вершинах. Тут він має вдосталь сонця. Аби завжди була волога, на 2 гектарах гірського саду облаштували 30 басейнів. Ростуть дерева на вулканічних терасах. Так, знизу це йде все суцільний камінь. Шар ґрунту 30-40 сантиметрів, не більше. Є такі, наприклад, тераси, що дві лопати копнув, уже йде скала. Персик не любить воду, а любить суш. Ну не любить суш, але любить і мали влагу. Тут треба якось компонувати. Аби домогтися гарного результату, працювати доводиться цілий рік. Ми звикли, ми любимо цю роботу, це треба любити. Працюємо круглий рік, роботи є завжди, навіть взимку. Нас питають, що ви тут взимку робите? Є роботи взимку, зайці гризуть дерева, треба за тим дивитися. Осінню обкопуємо дерева, добримо. Весною обрізка, обробка, знову обкопувати, набираємо воду. Коли персики стають округлими та рум'яними, їх збирають, сортують і одразу на ринок, адже фрукт органічний, тому швидко псується. Ніякої хімії. Обробка синій камінь, там після цвітіння сірка від гнилі і все. І тому він скоріше портиться, але чистий. В нас, в кого є маленькі дітки у городі, всі в нас купляють персик, бо вони знають, що діти можуть спокійно їсти. Цього року врожай не надто багатий. Погодні умови дали про себе знати. На ринках Закарпаття ціни на персики стартують від 40 гривень. По 40 гривень дешево, дуже файний, сочний. Однак чекати зниження ціни продавці кажуть вже не варто, адже персики цього року у дефіциті.